Ніколи не втрачаємо надію, віру і любов, тому що треба рухати вперед, незалежно від будь-яких обставин, донатити, підтримувати Збройні Сили. Я хочу всім подякувати, тому що саме зараз, от сьогодні ми закрили збір на реп-систему для 72-ї бригади Чорної Запорожці з Білої Церкви. Далі, закриваємо збір, от вашу, прошу вашої допомоги, для 66-ї бригади, їм треба терміново автомобіль пікап. Я думаю, що ми його придбаємо, ваша підтримка надважлива. Далі, 72-га бригада Чорної Запорожці, підрозділ «Булава». Хлопцям дуже треба реп-система. Зараз це надважливі для нас з вами, господи, збори. Тому, будь ласочка, донатьте, підтримуйте самі, розкидайте це відео по соціальних мережах, по Фейсбуці, в Вайбері. Нехай більше людей долучається. Пані Олена, рухаємося далі. На рахунок, щоб закрити тему Дніпрогез, тому що ми її не закрили. Сказати, чи буде реальний прорив? Реально прорив? Реальний затоплення місця? Реальний прорив Дніпрогеса буде. Реальний прорив Дніпрогеса буде. Реальний прорив Дніпрогеса буде. Ну, здесь иллюзия у меня карта. Подвешенное состояние. Но я не вижу. По этим картам я не вижу реального прорыва. Но здесь тупик. Ну, в одном из раскладов сейчас у меня здесь не выпадает. Понимаете, что? Ну, не, им самим, видите, в планах, как они себе строят, в планах, им невыгодно это. Но это, эти планы по иллюзии, мы понимаем, да, что они по иллюзии. Ну, то есть им самим невыгодно, они сами от этого пострадают. Было у меня, что там попажу чуть-чуть где-то может быть. Пролетит. Ну, багато у кого, і вас теж випадало. А тепер давайте спитаємо, люди питають, чи буде Україна бити по енергетичній інфраструктурі Росії. Ну, дивіться, скоро осінь. А там, де осінь, там зима. Цієї буде зими, що на Росії по було? Енергосистемам. Они же, енергосистема України напряму зв'язана з воєнною промисленним комплексом, да. Правильно? Да, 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 да. А ми маємо право бити все, що має відношення к воєнно-промисленному комплексу. Да, ну там є свої нюанси, поговоримо. Да, ну, є нюанси, понятно. Буде Україна бити по енергосистемам Росії. Ну, кто-то будет, ну что-то у них будет с этой энергосистемой. Она будет у них ложиться. Каким образом? Незрозуміло, да? Ну, наверное, не, ну, честно кажучи, какие-то мне... человечки, как они любят, говорят, зеленые, будут помогать в этом. Ну, тут, звичайно, іронія долі, тому що зелені чоловічки – це суміш жовтого та синього, знаєте, да-да. Прапор, коли з'єднується. Окей, давайте так. Подивимося, Україна, осінь, зима 24-25 року, що буде з електроенергією? В будинках людей. Да, в будинках людей. Осінь, давайте осінь 2024 року, давайте. Що буде з електроенергією в Україні? Осінь 2024 року, що буде з електроенергією? Ну, смотрите, еще какие-то ограничения будут, да, какие-то, ну, видимо, отключения, так, смотря где, туда-сюда, какие-то трудности будут. Ну, опять же, видите, здесь как уже, как они уже там между собой лбы побьют там, да. Видите, карта Верховной Жрицы, что по-другому, по итогу, что у нас будет с этой энергосистемой. Ну, постепенно и постепенно мы должны как-то выходить из этой ситуации. Несмотря на то, что нам еще будет прилетать по ней. Mm-hmm. Ну, понимаете, здесь надо жесткое решение. Силовое решение, чтобы разрешить вот это все. Вот этот давайте спитаем, будет силовое решение? Вот просто берут и монополизуют держава. Ну, сейчас, я не знаю, можно это сделать во время войны, честно, я не знаю. Дивите, у войну можно сделать, что хочешь. Від людину пов'язати на вулиці і запихнути на ТЦК завести. Та чого ж не можна забрати в олігархів бізнес? Буде силове рішення, щоб
Разрешить ситуацию с электроэнергией в Украине будет. Видите, как ограничение как-то было на пути. Силового, честно, здесь нет такой карты, которую я вам показала. Силовой нет, но выход из этой ситуации какой-то будет. Будет? Будет наблюдаться медленный выход. Пентакли здесь карты не быстрые. Але грошовий, як то кажуть, да? Да, ну здесь карта дежавю, ну, должно быть как раньше. Ну, а что это как раньше? Да по два часа? Может, как раньше по два часа? Раньше. Нет, не по два часа. Видите, здесь деньги. Здесь замішані огромные деньги. Вот и... Та, звичайно, це їхній бізнес. Окей, якщо не тільки одним Ахметовим, давайте спитаємо про газ, який в володінні Фірташа. Чи правда, що на сьогоднішній день Фірташ володіє майже всією газотранспортною системою України? Правда, що сьогодні Фірташ володіє всією газовою системою України? Правда, що... Ну, здесь как-то наполовину, может, или частично с кем-то. Здесь карта влюбленные. Ну, 50%, да, может быть. Знаете, такое впечатление, что... Ну, с кем-то он, да. Может, основная часть его еще какая-то. Ну, тобто, реально, ця ситуація зміниться до кінця війни? До кінця літа, а що? Ні, до кінця війни оця ситуація зміниться з Фірташем і з його власністю? До кінця війни ситуація з власністю Фірташа зміниться. Ну, питається, ну, таке, видите, питається договоритися. Ну, не до конца войны, а после войны. Угу. После войны как-то вот оно резко все будет меняться. И ось Ирина питає, Дима и Банилена, вы не думаете, давайте питаємо карт, чи являються українські олігархи в змові з Росією? От на сьогоднішній день. Являються українські олігархи в змові з Росією, зговор. Да. Есть у них зговор с Россией. Есть. Ну да, дьявол, обман. Есть, у кого-то есть. Ну, мы не можем, да, всех олигархов взять. Понятно. Будьте здоровы. Спасибо. Ну, видите, на привязь, да, есть. Ну, и что с этим делать, пані Лена? Ну, дьявол тут, видите, дьявол. Дьявол, деньги. А частично кто-то из олигархов это... Ну, понятно, что кремлевские и, как мы говорим, глобальная система, да, управления миром, практически одно и то же, да, там их покровители. Да. Кто-то сотрудничает с Западом, преследуя интересы именно тоже глобальные, вот, чтобы Украина не была для украинцев, чтобы Украина была не самостийна. То есть невыгодно им это. Вот все. Окей. Друзья, ставьте лайк. Пишіть, звідки ви, підписуйтесь, донатьте на реп-системи на автомобіль для 66-ї бригади, на реп-системи для 72-ї бригади Чорних Запорожців. Питаю вас про ЗС. Вікторія Заведовська питає. Подивіться, будь ласка, чи буде катастрофа на ЗС, причинена росіянами цього літа? Катастрофа. На Запорожській атомній станції. Катастрофа цим літом. Катастрофа на Запорожской атомной станции. Видите, все относительно, 50 на 50. Видите, здесь карта выбора. Ну, смотрите, если мы смотрим... Они пытаются манипулировать, видите, они пытаются, чтобы с ними пошли на уступки, чтобы с ними начали договариваться. Карта хитрости, карта обмана. Ну, хитрость. Идите, давайте, идите к нам на уступки.
Ну, я, понимаете, в каком плане? Я такой прямо аж катастрофы, я ее ну, и не видела изначально. Не бачу, да. Я казала, да. А, ну, частично они могут. Опять же, это карта, первая карта выбора у нас выпала, да? Что они там могут с какими-то отходами? Что-то они, ну, потому что там делово не натворили, это понятно. Ну, тобто, такого вибуху, як вибуху, ми не бачимо, правильно? Ні, зараз я, слава Богу, цього не бачу. Окей, дай Бог. Дуже ставим лайк, поїхали. США, Байден заявляє, що США не дозволяє Україні завдавати ударів американської зброї в глиб Росії на 320 кілометрів по Москві чи по Кремлю. Питаємо, чи правда таке є? Чи є заборона не стріляти далі 320 кілометрів? Україні бити по... Дальше, чим 320 кілометрів. Да. Від кордону. От границы України. Це правда? Правда. Ну да, что-то есть в этом. Да, да. Ну как-то ограничено, да, там ограничено. Ну, ну тобто, давайте так. Смотрите, у меня было такое. Перед тем, как мы смотрели, я говорила, да. Что он... какое решение он примет? Ну, он может, да, я говорила, принять решение какое-то, опять же, ограниченное. Но в той карте здесь это не выпало, глаза завязаны. Ну, где-то если там, где-то там куда-то дальше, ну, да, вдруг что-то... нечаянно, то как бы закроем глаза на это. Це називається попутного вітру, знаєте, вітер допоміг пролетіти далі. Ну так, але... мало ли що, так. Да. Давайте подивимося. От якщо дозволяють на 320, то я питаю, то що всі 320 кілометрів навколо всіх кордонів України з Росією і Білорусією будуть просто так знищені? Ну ви поняли, просто 320 кілометрів, така буферна зона, просто знищено все. 320 кілометрів. Ну, башня тут идет. Ну, как это? Нет, не все. Тут карта выбора. Но это имеется в виду, что связано с военными объектами и то, что им принадлежит. Ну, то, что там будет серая зона, это однозначно. Мы еще говорили это давно. Да. Тобто, давайте питаем. По сути, что такое 320 километров? 320 километров, это может даже вся... Ну, понятно, не все 300... Ну, я не знаю, сколько там до Белгорода, сколько... Та це яке там? 320 кілометрів – це, по суті, вся Білгородська область, вся Курська область, вся Брянська область. Ну, Білгородська, ну, випадає... Білгородська була сірою зоною у мене. Ага. Окей, давайте так. Якщо є така зброя, то це означає, що наступ на Суми вже неможливий, вже його такого не буде? Наступ на Суми буде, от ісходя із сьогоднішньої ситуації. Наступ на Суми, наступление на Суми будет. Ну, они планируют. Они его, смотрите, сейчас они как бы отложили это. Да. Ну, в связи с обстрелами по Белгородской области. Да. Там же прилетело хорошо. Но в планах оно все равно остается. Все, что касается кордона. Да. Здесь, видите, здесь, о, ну, они будут пытаться дестабилизировать сейчас ситуацию. Тут. То есть отвлекающие действия какие-то они все равно здесь будут делать. Ну, типа того, что они там будут как бы собираться зайти, понимаете? Да. И то, что, к сожалению, в Белгородской области пока еще идет тройка мечей, карта обстрелов, это да. Ну, тут обман, дестабилизация. А давайте спитаємо так, ці обстріли прикордоння українського в Росії, прикордоння Росії, що важує з Україною, воно відтягне війська росіян з тимчасово окупованих територій? Чи в них достатньо і своїх? Що вони відведуть війська, да, сюди? Ну, тобто, знаєте, там будуть, там обстрілювати буде, може доведеться відвести війська з тимчасово окупованих територій України. Будуть відводити свої війська. Росіяни будуть від кордону, там, де обстрілюють Україну, відводити свої війська. Відводити. Ну, показывает, нет. Угу. Упорные. Ну, жертвы так жертвы, ну что. Угу. Что-то могут, да, что-то могут отвезти. Но что-то, не, что-то у них будет. Ну, то есть, им надо, цель стоит отвлекать, чтобы растянуть все силы. Да. Не дать ни пяди земли вернуть українським вооруженим силам. Ну, так вони хочуть, да? Да.
Ну, я б сказав, але не можна в ефірі погані слова говорити. Ну, понятно, чого, що нельзя. Нічого ну, хотіть не вредно. Давайте спитаємо тоді так. Оці обстріли, що дали нам зброю американську, там, ну, наші західні партнери, воно, як воно вплине на ситуацію на фронті? Як воно змінить хід війни? Зброя, это имеется в виду, вот эта помощь, которая пришла, правильно? Да, да, ну зброя, там, де ці ракети, якими збираються стріляти. Зброя, помощь українським вооруженным силам. Как изменит ход на Украину? Как изменит ход на Украину? Ну, она-то, видите, она-то может изменить хорошо ход войны, как бы, да, переломить да, там, да. Дать двигаться вперед. Но, видите, здесь идет манипуляция. Как двигаться, видите, движение украинским вооруженным силам. То есть куда-то нам можно идти? Опять же, это как раньше, помните? Да. А куда-то будут говорить, не-не, вы вот сюда идите, сюда не надо. То есть опять... Ну, будут указывать, да, там, что можно, ну, что конечно. Не можно, а тут рыбу завертать. А я вас питаю, ну, чи дадуть наші західні партнери українцям зробити контрнаступ? Тому що західна кордонна преса почала вже писати про контрнаступ. Наші не пишуть. Господи, ми вже стільки раз говорили про контрнаступ, да. І вже стільки писали, і що із цього вийшло, розумієте? Так. Да. Та нічого. Але чому вони вже почали знову писати західні ЗМІ? Чого? Зачем західні ЗМІ почали писати про контрнаступ українських вооружених сил? Зачем почали? Щоб його підвісити, щоб не дати. Щоб... Ну, смотря які, так? Да? Ну, вже пішло, щоб вже пішло. Окей. Чи вдасться підвісити контрнаступ? Ну, тобто зміни на фронті, ну, там, на ті, які Україна хоче зробити? Давайте так, вдасться підвісити контрнаступлення українських вооружених сил. Вдасться підвісити наступлення. Ну, к этому действительно будут прилагать усилия. Ну, давайте так, как бы так да. сказать. Ну, надо же знать наших ребят. Тобто це означає говорить, мені голос у вас приємний, да? Тобто будуть робити те, що... Лучше эту тему, давайте з контрнаступлением, уже мы столько набалакались на эту тему, понимаете? Да. И в итоге, видите, со всех сторон. Я... Они показывали, карты действительно показывали. Ну, а потом, как оказалось, видите, ставят запрет и все. Тобто, але все-таки оці дозвіл бити ракетами, він трошки змінить ситуацію, правильно розумію? Дозвіл бити ракетами по Росії, він змінить ситуацію. Давай. Ну да, вони цього бояться. Видите, вони бояться цього, це для них шок. Это если, а мы скажем так, ну, есть такие цели, что это прямо коллапсом делает, понимаете? А защита ж у них, вы сами знаете, какая. Ну да, поехали. Друзі, ставим лайк. Глядачі питають про Лиман. Почалась евакуація з сусідніх сіл. Чи втримують наші Лиман? Лиман, українські вооружені сили. Удержит Лиман. Украинские вооруженные силы удержит. Удержит. Тяжело там. Удержит. Ну, вот смотрите. К сожалению, здесь такие карты по итогу. Видите, карта тупика, карта завязанных глаз. Будут делать все, чтобы держать его, да? Но где-то они могут отойти по этим картам, к сожалению. Это не значит сдача, но отход. Я не вижу здесь пока, слава богу. Давайте по-другому спросим. Давай сейчас. Там более, я наоборот люблю. Российские войска оккупируют Лиман. Российские войска оккупируют Лиман. Российские войска. Ну там, не, вот здесь у нас иллюзия. То есть, да, смотрите, слава богу, пока иллюзия, пока, да, очень тяжело. Дело в том, что там где-то есть достаточно предательства.
есть договоренности, да, которые могут как-то пустить россиян, ну, как всегда, либо слева, либо справа. Сразу вот на что надо обратить внимание. Да. Діма, Руслана Олексюк питає: Діма, чи буде наступ з Білорусі? Ми поряд з кордоном. Ковель. Чи буде наступ на Ковель? Наступ на Ковель, так. В ближайше время. Смотрим. Наступ на Ковель буде. Ну, перша карта говорить нет. Нет. Смотрите, Коваль, что у вас там такое есть? Я не знаю. Какая-то диверсия. Ну, тут карта выбора. Там может быть какая-то диверсия у вас. Ну, это же близко, там реально близко Беларусь. Ну, при условии карта выбора. Какая-то диверсия или что-то. Или же что-то может прилететь какое-то. Не, я не вижу. Они сейчас, смотрите, те же карты выпадают. Они там что там, 105 раз учений. Какие-то ну, да. Вот, ну как дразнить будут, да, вот типа того, что уже по-любому. Там уже да. Ползут, уже там это. Отвлекающие действия. Пока показывают так. А, окей. Друзі, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо, підтримуємо все, що можна. Росії задумали зробити округ Новоросія федеральним округом новим. Крим, Запорізька область тимчасово окупована, Херсонщина тимчасово окупована, Донеччина тимчасово окупована і Луганщина тимчасово окупована. Чи зроблять вони такий федеральний округ новий? Росія зробить федеральний округ Новоросія. Росія спеціально зробить федеральний округ Новоросія. Зробить. Планы. Ну, планы, тут карта выбора, и тут какие-то у них туманные планы вообще. Знаете, что прямо... Как просто сломаться? Значит, какая-то трепня просто, да? Ну, я не вижу, я по итогу вот не вижу, что прям карты сказали, да, это будет. Вот не для стигнуть, этого, не может, стигнуть. Какое-то время им надо, или что-то у них произойдет, то, что это не... Ну, пока я не вижу. Тобто, може бути таке, що не буде що створювати, правильно зрозумів? Так. Да. Дай да. Бог. Дай Бог. В Нормандії згадують день Д, коли висадилися війська союзників. Там Зеленський, Байден, Макрон, принц король Чарльз III. Питаємо. Зеленський зустрівся з Байденом? Ну, не просто там на церемонії, я поговорив, поспілкувався. Ну, где-то розговор тет на тет може у них бути десь. Да. Да. Короткий такой разговор, который... Ну, который, знаете, который не радует, который останется за кадром. Это что-то по типу, опять же, куда идти украинским вооруженным силам, куда да. Не идти, ну, что-то типа там. Ну, дивіться, спочатку там Залужний, він наче не робив те, що вони хотіли, його прибрали, принаймні так по розкладі було. Зараз поговорять про те, що Сирського будуть звільняти. Я вас запитую, Сирський теж їм вже не вгодив? Західним партнером. Ну, Сирський, я ще раз, коли ми зробили розклад на Сирського, он, там карти показували, що він не на... Довгий да, період. Терміново, ну, на термін, невеликий, так. Да. На невеликий термін. Це теж, імається в виду западним партнером, так? Да? Западним, звичайно. Сирський Западу теж не угоден. Сирський. І Сирський Западу, ну, определенним западним партнером не угоден. Не угоден. Ну, теж не угоден, понимаете? Потому что... ну, как бы ставят надо так, а присутствует некая хитрость, понимаете? А как-то мы идем все равно вот так, но не так, как им надо, понимаете? Не угоден. Так, ну, я зрозумів. Тобто його змінять скоро? В цього літа його змінять? Чого вони лезуть сюди взагалі? Чого вони нам указують?
Ну, прийшли би і воювали тоді, як вважають потрібно. Це наш новий старший брат. Сирська. Не треба нам старших братів. Ні, не буде у нас старших братів, вже хватить. І сестер вже хватить. Да. І матюх, і похресний, знаєте, всіх підряд. Так, сирська. Нет, что мы тут хотим сказать? Ну, уже я отвечала, этот вопрос рассматривается. Mm-hmm. Рассматривается. К цесарскому опасность идет. Ну, я говорила, всем нашим гетьманам идет опасность. Ну, він же на війні, ну, і військова небезпека, я розумію, що проти нього багато людей. Це ж таке. Одна із кремлівських цілей, видите? А ось цікаво, Ігор наш глядач Цвіра, пише, що Залужного прибрав Єрмак, а не США. Ні, не подивимось. Єрмак, не Єрмак його, блін, не треба розказувати. Давайте, занірішуйте ви на Єрмака все, що можна. У мене було достатньо розкладів до війни на Єрмака, можете подивитися. І ми з вами да, і ми робили. І ми обсуждали, друзі, його з вами. Я просто іноді не витримую, тому що да, у нас... Єрмак ще та штучка, м'яко скажу. Я думаю, ну, да. Давайте вже все к нему не вішати. Ну, тому що, знаєте, у нас, якщо не мене не Путін, так Єрмак, може два тепер винуватися. Просто Україна настільки велика, і я, чесно, я не можу всього знати, і ви не можете знати, но під час війни дуже багато політичних сил між собою борються, тому що скоро вибори. Давайте... І кому-то вигідно, к сожалению, щоб війна в Україні продовжалась. Да. Це правда. Багато ми знаємо, що олігархату це вони класно заробляють. Олігархату і політикам определенним це вигідно. Дивіться, трошки про хороше. Підводну лодку в Севастополі вивели з сухого дока. Вона там була на ремонті, в тому вересні того року був удар по ній. Я вас запитую, оцю підводну лодку в бухті Севастополя знищують? Чи буде прильоти, чи буде знищення? Підводна лодка, яка не вивели. Вони її там сітки маскувальні понакривали. Ну да, еще что они там только не наваривают, еще что-то наварили. Смешные люди, правда? У мене от таке враження, пані Лена, що реально в бухті Севастополя там буде прильот такий, що там просто рознесе все. Нежданчик. Буде, нежданчик. Я тут чусь так прямо аж чуйка. Смотрите, нежданчик, бавовна. Ну це щось масштабне, да, я бачу? Ну да, десятка мечей. Да, тому бухта Севастополя, люди, краще виїжджайте раніше. То, що касається бухти Севастополя, давайте подивимося, що чекає бухту Севастополя. Бухта Севастополя. Бухти там і була декілька. Бухта Севастополя, що чекає. Ну, во-первых, то, що там буде бавовна, це да, і вона буде продовжатися. И смотрите, ну я не знаю, у меня идет так, что либо они что-то там сами у себя подорвут, или что-то у них там подорвется. Причем очень мощно. А ну-ка, подивимся Кременчуцку ГЭС. Світлана, треба дивитися щодня ефіри. Ці питання ми піднімаємо ваш кожен день ефіри. Дивіться щодня. І будуть питання. На Кременчуцьку. Давайте подивимося Кременчуцьку ГЕС. Бо їй йшла загроза у всіх майстрів, і у вас, і у інших майстрів. Ну... Що Кременчуцька ГЕС чекає? Кременчуцька ГЕС вистоїть. Кременчуцька ГЕС вистоїть. Я вже говорила, то, що касається Кременчуцької ГЕС, говорю ще зараз. Хто живе рядом з Кременчуцькою ГЕС, предельно... предельная бдительность, внимательность на всех подозрительных, я не знаю, людей, да. Потому что тут тяжело с воздуха. Они сейчас, видите, снизу как-то и сверху. Ну, такая нестабильная, непростая ситуация, да, то есть опасность ей есть. Но из хорошего я не вижу здесь большой воды. Угу. Друзі, тому бережіть себе, бережіть, кого любите, і знаєте, що треба бути, хто береже, ного Бог береже. Ви питаю ви вас, ви що там ще? Та я ще раз спрошу. Ну, видите, здесь предательство йде. Надо искать предателя изнутри.
Ви зрозуміли? Всіх підозрілих людей можете дзвонити в поліцію, нехай розбирається. Добрий там, вечір. Да, там да. Було навіть по розкладу у мене сверхбдительність. Тобто навіть, ну, чуть-чуть, лучше перестраховатися. Ну, вже прямо совсем перестраховатися.